міні-агроглеваха. Відвантажуємо Ріон серії РФ-404 з примусовою гідравлікою. З рівним полом, з реверсом. Гідравліка ж така зовнішня, на два циліндри. Плюс двохполосний розподільник. Розетка під причіп. Трактор на 40 кінських сил. Задній привід постійний, перед підключається. Поїде в Черкаси. Міні-агроглеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо на майданчик на тест-драйв. Трактора, причіпне, навісне обладнання. Гарного дня всім!